Дорога до Атлантиди. Таку назву має картина Луїджі Росі, з якої розпочинається його виставкова експозиція в художньому музеї імені Галагана. У день відкриття художник з Мальти відправився з чернігівцями у подорож, під час якої вони зможуть пізнавати світ, де кольори приймають форму реальності. І серпня багато людей працювали над цією виставкою. Це була довга пригода. Заради неї варто жити. Усе це важко описати, бо є інтимним. Не приховую того, що я щасливий. Художник привіз 14 полотен. Кожне присвячене якомусь моменту життя, тому що найбільш вразило. Ось так Лу відобразив нинішній стан забудови на Мальті. А це фонзі та льнане насіння. Побаченому та пережитому художник дає життя за допомогою пензеля та кольору. Я митець, у мене велике его. Я дуже зарозумілий художник, тому захотів власного стилю. Назвав його «Хроместезія». Так називалась і перша виставка Луїджі Росі, яку він також вирішив представити в Чернігові. На даний момент проходять його виставки в Італії, це Піаца Армеріна, Артіджа і в Сіракузах. У нього йде до 12 виставок, обично по всій Європі. Після України буде виставка в Болгарії, а після Болгарії він повертається до себе на студію. Персональна виставка Луїджі Росі триватиме в художньому музеї до кінця березня.